Із цих 8 стаціонарних хворих важкі тільки ті, які знаходяться в Мукачеві. Це хворий з пораненням черепним і хворий спецназовець, який поранений в стегно, і є поранення артерії і вени. Це складна, операції проведені. Ця другий випадок операції проведена успішно. Однак хворий стабільний, але консиліум лікарів прийняв рішення про продовження його поки що тимчасово лікування на базі лікарні у місті Мукачеві. Що стосується тих хворих, які знаходяться у Ужгороді, перший хворий був прооперований в суботу вечором. Це мікрохірургічні операції в зв'язку з відривом 3 пальців лівої кісті. Спецпризначенець був прооперований. Операція проведена успішно. Ми надіємося, що 2 пальці нам вдалося зберегти. 1 є. Хворий був в шоці, в досить важкому стані. Сьогодні він переведений вже у соматичне відділення. Окрім того, вчора 2 постраждалих у другій половині дня під вечір були транспортовані після огляду і надання першої допомоги у приймальному відділенні Мукачевської центральної лікарні. Вони були перевезені в обласну клінічну лікарню, де проведено обом оперативні втручання, травматологічні операції. Обі операції пройшли успішні. На сьогоднішній момент ускладнень післяопераційних немає і є гарні перспективи про те, що і функція тих органів поранених, а це верхня і нижня кінцівка, буде збережені в майбутньому. Сьогодні переведені 3 чоловік, це 2 середньої важкості у опікове відділення в зв'язку з політравмою і 1 хворий легко поранений, який, очевидно, сьогодні після огляду обласними спеціалістами буде переведений на амбулаторний прийом. Хочу також додати, є дуже багато питань щодо загиблих. І я чую, в тому числі в інтернеті, там 2-3. На сьогоднішній медики можуть говорити про 1 тіло загиблого, яке знаходиться в прозектурі Мукачевської центральної районної лікарні. Призначена судово-медична експертиза, однак експертування поки що, на час, коли починалася наш брифінг чи прес-конференція, цієї роботи ще не була розпочата.